Слава Україні! Героям слава! Ну що, вітаю вашу команду з перемогою, вітаємо зі стартом чемпіонаті. Влад, які емоції від гри? Емоції нові, я б сказав би, це новий турнір для нас. Ми перший раз граємо в такому форматі 8 на 8, тому десь щось не вдається, десь, але ми стараємося. Суддя по грі, віддавалися повністю, боролися до кінця. Думаю, що гра в нашу користь повинна була закінчитися. Ну що, дякую за матч і успіхів вам надалі. Дякую.